Тернопільському обласному центрі служби крові у Всесвітній день донора крові людно. Прийшли військовослужбовці, поліцейські, підприємці та члени громадських організацій. Здає кров тернополянин Олександр Хома. Чоловік розповідає, сьогодні зробив це в 16-те. Перше здав кров ще, напевно, 5-6 років назад на потребу моїх друзів. Тобто вони попросили здати кров для їхніх родичів. Після цього вже познайомився з моїм хорошим товаришем Романом Нечудюком. Він тоді був головою організації «Одна кров». І, відповідно, з цього часу ми вже почали так регулярно здавати кров. Зараз Олександр Хома – голова громадської організації «Я донор». Каже, створили її 2 роки тому, щоб популяризувати донорство крові. На сьогодні в організації більше 300 людей, розповідає Олександр Хома. Ми намагаємося і руйнувати ті всі стереотипи, які набуті там з давніх часів, що говориш, це дуже боляче, що після цього можна зімліти, що це шкідливо, що можна чимось заразитися. Тобто нічого такого немає, коли ти дотримуєшся певних рекомендацій, це все проходить легко, безболісно, позитивно, і відповідно ти ще знаєш, що ти зміг когось врятувати. Здати кров у Всесвітній день донора вирішив і тернополянин Ігор Копцюх. Каже, робить це вп'яте. Я прочитав інформацію в інтернеті, що потрібна кров для наших військовослужбовців. Це відчув необхідність чимось бути корисним та й так допомагаю, скажімо так, нашій перемозі. Катерина Семенюк розповідає, прийшла здавати кров не сама. Прийшли з хлопцем, ми так само двічі приходили разом. Ну, він, можна сказати, вже більш поважніший донор, він був частіше. У мене просто рідкісна група крові, 4-мінус. І тому я стараюся кожних 60 днів здавати, оскільки є обмеження по здачі крові, там один раз на 60 днів. Сьогодні донорську кров здали 40 людей. Це 18 літрів крові. Її відправлять для потреб військових, які захищають Україну, розповідає головний лікар обласного центру служби крові Петро Лучанко. Від початку війни в Україні тільки на збройні, скажімо так, сили України ми відправили. 1143 дози. Забезпечуємо і східні області України, ну і, звичайно, свої лікувальні заклади. Обласна лікарня, дитяча лікарня обласна, онкодиспансер, перинатальний центр. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.